Привіт, друзі! Редиска ексклюзив. Перші проголовне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Через вторгнення російської армії в Україну Швейцарія може піти на безпрецедентний крок та змінити формат свого нейтралітету. Зміни у законодавстві дозволять Україні не лише отримувати швейцарські боєприпаси, а й розраховувати майже на 100 танків Леопард 2 Про це повідомляє інформаційне агентство Bloomberg. Йдеться про 96 танків Леопард 2 використання яких було припинено майже 10 років тому для подальшого виведення з експлуатації пише агентство. Їх про. Продаж вимагатиме рішення парламенту щодо проведення процедури виведення з експлуатації. Проєкт розроблений вільною демократичною партією FDP, передбачає видачу Німеччини, Іспанії та Данії дозволу на постачання Україні швейцарських боєприпасів та продажів Польщі, Словаччини та Чехії танків Леопард, замість техніки, які країни планують відправити Україні. Парламент Швейцарії у четверго обговорить законопроект, який дозволяє постачати боєприпаси швейцарського виробництва в Україну та направити танки країнам, чий військовий потенціал знизився за рахунок передачі танків в Україні. Подібні розмови були б Жливими у Швейцарії ще рік тому до російського вторгнення в Україну. Війна в Україні змінила підхід до обговорення формату швейцарського нейтралітету. Повідомила депутат від ФДП Майя Рінікер. Ми не можемо відмовитися від нейтралітету Швейцарії, але нам треба обговорити, які ми маємо можливості для підтримки країн, які відстоюють ті ж демократичні цінності, що й Швейцарія сказала. Рінікер її пропозиція передати танки за символічний один франк за кожен був відхилений у першому читанні минулого тижня, але депутат хоче винести його на повторний розгляд навесні. Війна в Україні вже змусила відмовитися від нейтрального. Статусу Фінляндію та Швецію, які навесні минулого року подали заявку на вступ до НАТО. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.